Посіджання президиума Асоціації випускників Купаловського університету пройшло у грудні. Мероприємство, присвячене підведенню виніків і окресленню перспектив дальнейшої сумісної діяльності, доповнило програму святкування 83-й годовини з дня заснування головної ВНУ регіону. Темами обмеркування стали міжнародна акредитація вищої школи, нововведення уступної кампанії 2023 года і метова підрихтовка спеціалістів. У склад асоціації випускників уваходять десятки видатних особ, які у різний час скончили Купаловський і досягнули значних поспіхів у працовній діяльності, громадському житті регіону і країни у цілому. Посідження президиума за 83-ті роки діяльності ведучої ВНУ регіону стало мероприємством традиційним, як і його мета. Почесь меркування запрошених гостей і супрацовників по актуальних напрямках розвиття університету. На самом деле это очень прогрессивный метод развития университета и вообще образования, потому что выпускники – это сегодня состоявшиеся специалисты, руководители, которые продвинулись не только по студенческой скамье, но благодаря вот многолетнему опыту они находятся на определенных должностях. И самое главное, они могут сегодня сориентировать, как та или иная отрасль, как та или иная сфера развивается, какие есть тенденции, какие есть новшества. И вот здесь важно сохранять связь с университетом, потому что мы говорим о практикоориентированном образовании. Но, наверное, без таких вот людей, без выпускников, для которых университет – это родной дом, будет сложно реализовать многие проекты в практику. Посяджение пройшло у форматі дискусії, падчас якої були відзначені ключові досягнення університету за 2022 год. Як узгадано, летось Купаловський у четвертий раз став лауреатом премії Уради Республіки Білорусь за досягнення у галіні якості. Не менш знаковою стала проведена на базі ВНУ зустріча ректора у рамках 9-го форуму регіонів Білорусі і Росії, де обміркувалися питання розвиття вищої едукації. На рахунку купаловців шматлікі перемоги у галіні нових, а так само творчих конкурсах і спортивних споборництвах, завоєвані перемоги командами і особисті важкі досягнення. Ми в декабрі 22-го року завершили ще один прорив і пройшли міжнародну акредитацію на інституціональну акредитацію на ВІД університет и аккредитацию 16 образовательных программ. И мы уверены, что вот эта международная аккредитация, она, безусловно, откроет нам границы не только в Республике Беларусь, усилит наши конкурентные преимущества, но, безусловно, за рубежом. Мы стали первым университетом в системе Министерства образования, который прошел эту аккредитацию. Нам запомнился год уходящий, это был год исторической памяти, и очень большое количество мероприятий было. Это были и диалоговые площадки, и автопробеги, и акция «Память», которая ежегодно проходит у нас, приурочена к дню начала войны. Это было очень важно.